Доброго вечора, Олександр. Будинок з мансардою, два санвузла, один над одним. Чи можна фанову трубу вивести на вулицю через стіну верхнього санвузла, чи розташований на мансарді? Не хочеться дирявити дах. Я не знаю, що значить дирявити дах, коли у нас є стандартні проходи, і це не виникає ніякої проблеми. У нас в проєкті всі фанові труби йдуть разом з вентиляційними каналами і виходять в бок. Значить, що кажуть з цього приводу норми? Прямо так, що от фанову трубу от не можна категорично, стосується лише горища. Тобто заборонено виводити фан на горище. З приводу вивести в бок. Ми виводимо в бок в коміні над дахом. От, з чим це пов'язано? Справа у тому, що фанова труба, вона працює в двох напрямках. Тобто у нас є з вами септик, іде фанова труба, і коли ми з вами зливаємо воду, да, у нас іде вода в цьому напрямку, і повітря всмоктується ось сюди. Коли вода у нас з вами пішла, то у нас тут тепла температура, висока вологість, і повітря починає виходити сюди, поступаючи із сусіднього колодязя, де стоїть вентиляційна труба, обов'язково. Тобто фан – це те, що працює в двох напрямках, і туди, і туди. І тому виходить так, що якщо ми з вами робимо, наприклад, вихід в бок, і звідси буде виходити повітря з високою вологістю, і ви тут поставите решітку, вірогідність того, що у вас тут може з'явитися конденсат і буде текти по фасаду, ну, вона є. Це теоретично, тому що от я виводжу над дахом вже 5 років, я таких проблем не бачу. Але теоретично я розумію, що в сильні морози таке може відбутися. Тобто на решітки може намерзнути лід, з запахом, з органікою, а потім потане і потече. Тому мені здається, що краще це прибрати наверх. Що кажуть норми з цього приводу? В нормах є ДБН по вентиляції будівель, і там є така фраза, що повітря, котре ми викидаємо, і котре має аерозолі, запахи і так далі, ми повинні викидати в ту зону, де немає вікон. Тобто, щоб запах не потрапив в кімнату. Тому що, хочете ви не хочете, в 90% будинків природна вентиляція повинна бути. Хочете ви не хочете. А вона бере повітря з вулиці. Тому, якщо ви вже і хочете винести фанову трубу кудись в бок, я вам дуже раджу, якщо це робити, то там, де ну, нема відкриваючогося вікна, або це подалі від вікна, щоб ви не затягнули цей запах в будинок. Все. А так сказати, що от фанова труба лише тільки над дахом, я такої вимоги не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Тобто повітря ми можемо викидати, ну, рекомендується викидати над дахом, але за потреби можемо в бок з додатковими вимогами.